понад 1,5 сотні талановитих дітей Херсонщини подали заявки на участь у другому сезоні першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості. Таврійська зірка, яка вже третій рік поспіль збирає на одній сцені найобдарованішу молодь Таврійського краю – із Рюпінська, Нової Каховки, Каховки, Великої Олександрівки та, звісно, Херсона. Про нову таку зірочку, яку відкрила Таврійська зірка, дивіться далі. Вокалісти, хореографи чи ці майстри гри на музичних інструментах. Талановита молодь Херсонщини продовжує подавати заявки на участь у другому сезоні першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». Цього разу знімальна група телеканалу поспілкувалася із новим учасником – 17-річним Вадимом Михальським. Хлопець довгий час займається вокалом, цю справу дуже любить і прагне стати зіркою. Тож, не вагаючись, за порадою викладача подав заявку на участь у нашому фестивалі. Тим паче, що майже всі друзі та знайомі Вадима – вже активні учасники «Таврійської зірки». Це і саксофоніст Микола Загроцький, і вокалісти Катерина Ковальова, Ярослав Рогальський. Я приймаю участь в этом фестивале, потому что я на нем очень ослышан, что это очень хороший фестиваль, что это первый фестиваль, который проводится в телевизионном формате. Мои друзья, которые в нем участвовали, очень его хвалили, говорили, что это просто на высоком уровне и организация, и люди, професіонали. Зіркова мрія бути відомим не полишає хлопця ще з дитинства. До співу він підходить більш ніж серйозно, вже має навіть псевдонім Влад Гаро. Говорить, участь у «Таврійській зірці» – неабиякий крок на шляху до самовдосконалення та до зіркового майбутнього. Я бачив відеокліпи деяких учасників фестивалю, бачив гала-концерт в кіноконцертному залі «Юбілейний». Меня поражали масштабы, меня поражали декорации, меня поражал весь профессионализм. Поэтому хочу пожелать Таврийской зирке процветания и дальнейшего повышения на одну ступень. Перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» і надалі шукатиме та виявлятиме потенціал талановитих обдарованих дітей у різних видах та жанрах мистецтва.